Клуби, які представляють Одеську область у першій лізі, успішно вийшли з карантину. Чорноморець подарував футбольну феєрію з Волинню, а Балкани вдома мінімально здолали Черкащину. Моряки перемогли одного з лідерів першості з рахунком 5-2 та вибили луцький клуб з топ-трійки. Відкрили рахунок гості з усиллями Волошиновича, а Вагімян наприкінці першого тайму зрівняв, а вже на початку другого Клименко вивів господарів уперед. В одеситів забивав ще Янаков, а Яловенко відзначився дублем. У Волині ще один гол на рахунку Климця. Першу за 9 місяців перемогу здобули і футболісти «Балкан» із села Зоря Саратського району. На власному полі підопічні Андрія Пархоменка мінімально здолали Черкащину. Єдиний та переможний гол на 86-й хвилині забив Фаюк.